Для того, щоб суспільство включалося, воно повинно зрозуміти, що не існує ніяких урядів – Гончарука, Шмигаля, там ще когось. У цій країні існує лише один уряд – уряд Зеленського. І він не буває ні старий, ні попередній, ні новий. Дуже цікава логіка. Логіка зашибісь. Логіка якраз для глядачів унітазного 95-го кварталу. Значить, у нас прекрасний уряд, ви ж це самі чули. Рибки гупі, розплющуй свої очі. Самі сте чули це з трибуни. Прекрасний уряд Гончарука. Шикарний уряд. Найліпший уряд з усіх урядів. Зробив найбільше, ніж 15 урядів попередніх. Тому його треба відставку. Супер логіка, правда? Потім виходить, значить, геть злочинну владу, голосуйте за Зеленського. Це розраховано на вас, ідіотів. Чому я кажу про уряд Зеленського як про термін? Я прошу і журналістів, і всіх колег, і не знаю, хто буде про це говорити. Забудьте такі ті приставки «уряд Гончарука» чи «уряд Шмигаля». Називайте це урядом Зеленського. Тому що, що на перший уряд, що на другий уряд, особисто співбесіди проводив хто? Що, ви думаєте, Шмигаль ходив там по кав'ярнях, переговори проводив з міністрами, які будуть з ним працювати? Йому дали список готового уряду, тому що співбесіди особисто проводить Зеленський і Офіс Президента. Особисто перевіряє їх на предмет лояльності до себе, некомпетентність, не власна думка, не хребет, не харизма. Боронь Боже, це має бути харизматична людина. Зауважте, харизматичних людей цей президент з'їдає. Тому що має бути один харизматичний. Це має бути сіре сірішого, ніякіше від ніякого. Такий уряд підбирає конкретно президент, де ставить конкретно якогось прем'єр-міністра, який погоджується бути фактично ніким, у нашому випадку ЦАПом відбувайлом. І шкода, що вони цього не розуміють. По уряду Гончарука це прекрасно видно. Весь, оце ще модне слово «кейс», так, оця вся справа, історія уряду Гончарука – це дуже повчальна історія для всіх нормальних людей у цій країні. Хто себе поважає, ніколи не піде бути підстилкою для зелених, тому що витруть ноги і викинуть, ще й зробить винним. Була презентація Гончарука, 100 досягнень уряду, слайди малювали. Премії всім пороздавали за прекрасну роботу. Постійно лунали похвали, який у нас прекрасний зелений уряд. Вартувало тільки Гончаруку приватно в своєму кабінеті сказати, що трошки зле, що в нашого президента є пустоти в голові. Все. Такі речі не прощаються. Тому що в нас свій Лукашенко, тому що в нас свій Путін, тому що в нас свій геній сучасності, тому що в нас видатний діяч світу. Не дай Боже, щось там скажеш, щось про пустоти. І тепер відбувається те, що найбільше подобається плебсу. Ненавиджу плебея виборця Зеленського саме за це, що він це не просікає. Оця показова так звана порка бояр. Знаєте, це російські царі час від часу регулярно робили те, що пізніше Лукашенко назвав перетрахування правительства. А раніше в царській Росії це називалося порка бояр. Бояри погані, я цар хороший, я шикарний, я не краду, я не маю ніяких інтересів, я взагалі бубочка. А це оці бояри навколо, вони погані. Їх треба привселюдно зняти з них труси, голодупу і різкою побити. Порка бояр це називалося, і це діє досі. Путін чому це робить регулярно? Скидаю все на бояр. Як це може пройти в Україні, яка начебто не є Росією? Це може лише тоді, коли цьому народу, це не народ, це плєбс, оцьому пролетарському виборцю юго-восточного Зеленського, зробили лоботомію, розумієте? Залізли в мозок і його вичерпали. Як можна цього не розуміти, що вся відповідальність за країну лежить на одній людині, прізвище якої починається на «З»? І тому кажуть новий уряд. Новий? Я з великим здивуванням перепитую. Новий уряд? Мені щось причулося. Гончарук, виявляється, уже це попередник. Тепер ви уявляєте, до чого ці зелені жаби дійдуть? Вони будуть по всій країні квакати, що у всьому винні попередники. І знаєте, хто не буде попередником? Їхній же і Гончарук.
А тепер, коли ця історія з призначенням так званого нового уряду, другого уряду першого Зеленського, вона показує дуже-дуже гарну історію. Нема кандидатів. Ви ж бачили, що вони шукали кандидатів мало не по ресторану. Нема кандидатів на міністерські посади. Перший в історії України затверджено уряд неукомплектований. Уряд, де міністри не були представлені в парламенті. Уряд, який просто пакетно, десь там по списку, складений не прем'єр-міністром, став на свої посади. От, власне, це і є історія. А тепер жодна нормальна людина туди не піде. Піде тільки ненормальна. Тому нас чекає дуже поганий уряд. Нас чекає уряд людей, які не є особистостями, які навчені урядом Гончаруком тримати рот на замку, не молоти своїм язиком, хвалити першого царя, лизати йому дупу, бути ніким, пересидіти в куточку, взяти свої премії і за півроку звалити, тому що перед достроковими виборами, чи навіть строковими, згадайте моє слово, все одно він зробить ще одну порку бояр. Тому що назріває негатив по ньому, назріває незадоволення. Він буде перетрахувати правительство кожних півроку. Великий лідер нації. Ось і тепер і питання. Хто нормальний там піде в цей новий уряд?